Яка гарантія, що отут закладуть газову трубу і іскра, або знову якийсь ремонт, і газ, і електрика, ну і наскільки це може разом бути поєднано? Пані Лідія так схвильована, тому що в документах на проведення робіт по вулиці Лінтура в Елітному Ужгородському районі Боздож йдеться про витік газової труби в будинку. І замість того, аби виправляти ситуацію, почали рити місце на закладання іншої для газопостачання в нову будову. І виходить, що це зовсім різні аварійні роботи. Переживаємо за безпеку. Якщо воно робиться з порушенням технічних умов, таким обманним шляхом, воно буде безпечно. Воно потім не рване нам майбутньому. Та виявляється, жодного витоку газу не було. Газове господарство міста, очевидно, вирішило схитрувати, кажуть місцеві, щоб отримати дозвіл від міськради на проведення робіт без погодження виконкому та без сплати грошей на відновлення дорожнього покриття. Як вірите вам? Ви сказали, що на цій трубі витік газу, от там. Ми не сказали. Технічно працівник, який оформляв. Добре, є заява. Хорошо, він пішов прощим шляхом, заповнив це. Ні, ну ви це так називаєте. Пішов прощим шляхом. Місцеві запевняють не проти робіт, але хочуть, аби все було відкрито, тому що залишається сумнів. Якщо ніхто за ці процедури не відповідає, то хто тоді буде відповідати, в разі чого, якщо виникне надзвичайна ситуація і відновлювати територію? Це риється аж з того будинку. Іде. Тобто, це, не, я по-людськи порозумію, це прокладають газ до цього будинку, що буде, що в експлуатацію буде зданий. Але нас обманули таким шляхом, щоб якоби зробити ці ремонти і не возмістити ущерб. Бо це буде, це вони би сказали, що це за счет ремонту, тобто за счет аварії. Як почалися роботи, жителі розпитували в робітників подробиці. Ті відмовчувалися. Єдине обмовилися, що все відновлення за містом, каже Лідія Григорівна. Правда, з'ясувалося все, коли люди почали бити на сполох. Ми запитали, а чому саме в цьому місці? І чи зроблена діагностика? На які комунікації підземні ви виходите? Ми сказали, все буде добре. Але коли почала працювати техніка, вони вийшли на кабелі, на ці систему електропостачання, її пошкодили. Ділянка була не загорожена, дитина упала. 4 роки назад була аварійна ситуація, загинула людина. А це наш дім, ми не хочемо, щоб наш дім постраждав. Подивитися на ситуацію прийшов і мер міста Богдан Андрієв. Домовилися з представниками газового господарства завершити роботи в найкоротший термін та за незручності побудувати тут майданчик. В письмовому виді зафіксуйте, що тут повинно бути проведено відновлення, щоб мешканці цього будинку не потерпали від незручності тими тимчасовими незручностями. Зрозуміло? Який термін це закінчите? Ми сьогодні плануємо, якщо нам ніхто не буде мішати. Ми хочемо це засипати. А труба вже є чи немає? Труба готова. Ми її зараз подамо з 9 ранку, прокладемо, там розриємо, укладемо, засипемо глина, щебінь завезений, укладемо щебінь, а далі оприділяємося от з головою СББ, коли ми відновимо бетонове покриття. Ми не є фахівцями або експертами з газового господарства, тому ми відповідно реагуємо, щоб не було загрози життю та здоров'ю людей. Звичайно, ми надаємо дозвіл на проведення робіт з порушення цілісності об'єктів благоустрою. В подальшому ми не допустимо, щоб або якимось там шляхом, я не хочу сказати, що це обманний шлях, але щоб не надання недостовірних даних до міської ради, щоб проводилися подібні роботи. Втім, у домовленості не вірить Віктор Щедай, до якого, власне, звернулися жителі будинку. Чого варте їхнє слово після того, як вони от збрехали, що витік газу? Попередній дозвіл мер не скасував, тому гарантії лише на словах, каже депутат міської ради. Ніхто ні за що не відповідає. На сьогодні це просто от вони прокладають без будь-яких технічних умов, без технічного проєкту. Новий газопровід. Газопровід – це підвищена небезпека і в такому мікрорайоні населеному, зрозуміло, це побоювання викликає. По правилам треба було просто скасувати розпорядження мера, тому що воно на фальшивих даних базувалося, так як аварії насправді нема, і відправити їх на виконком. Все, що проходить через виконком, там офіційно вони тоді мусять відновлювати. З міської ради роботи проконтролювати має відділ благоустрою департаменту міського господарства, але чи насправді всі обіцянки будуть дотримані на контролі в самих мешканців?